Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. В нашій студії традиційно у цій порі, о 8-й годині, міський голова міста Івано-Франківська Руслан Романович Марцинків. Вітаю вас. Доброго вечора всім. Дякую, що ви з нами. І Богдан Білик, заступник міського голови міської ради. Дякую, пане Богдане, що ви в нашій студії. Давненько вас не було, щось ви рідко до нас заходите, але, я так думаю, десь передаєте більшу увагу іншим глядачам з іншого, на іншому телеканалі. Чи може я помиляюся? Будемо активніші. Добре, дякую. Руслане Романовичу, вибори, перший тур завершені. Як вони пройшли в Івано-Франківську? Чи не було якихось таких неприємних речей? Чи було все гаразд? Ну і ваше враження від... В принципі, все було гаразд. Тобто, якихось таких порушень аж немає. І немає, знаєте, жодної судової справи. Це означає, що плюс-мінус вибори були чесні. Тобто, демократичні, чесні. І це надзвичайно важливо. Я мушу, користуючись нагодою, подякувати. Подякувати франківцям, тому що все-таки 10686 голосів віддали за того кандидата, за якого я підтримав, це Руслана Кошелинського, це 9,22%. Звісно, що це не вищий результат по Україні, але я не задоволений тим, що Руслан Кошелинський значно набрав менше, чим такий проросійський кандидат, як Бойко. Тобто для мене це в голові не вкладається. Це означає, що ми бачимо і є свідками реваншу регіоналів і реваншу тих, які тянуть до Москви. Ну, хочу сказати, результати, в принципі, прогнозовані. Так. Тому що соціологи давали такі прогнози, тобто ми не можемо сказати, що це було якоюсь дивиною. Інше питання, що це було зафіксовано і для багатьох стало такою несподіванкою. Високий результат Зеленського. Я думаю, що ніхто не здивувався, що Порошенко війшов у другий тур, але розрив надзвичайно великий. Хочу зразу сказати, що Зеленський – це є наслідок недоброї роботи Порошенка і влади тої команди. Таке враження команда... складається, що Зеленський голосували люди не за Зеленського, люди голосували проти системи. І навіть Івано-Франківську величезний відсоток. І тут не можна говорити тільки про молодь, бо знаєте, ми говоримо, що це тільки молодь проголосувала. Ну але даруйте, Центральна Україна, Східна Україна, Київ голосував. Тобто навіть у нашому регіоні майже 20% набрав Зеленський. Мене тільки турбує, як українського патріота-націоналіста, яка буде держава завтра, який вектор буде. Зрозуміло, що ті ідеї, які 5 років тому я і відстоював, і зараз відстоював Революції Гідності, як активний учасник Майдану, мене хвилює тим, чи Україна не розверне цей курс від Європейського Союзу, від тих європейських цінностей, проукраїнських цінностей, і не поверне кардинально до Москви. Це, напевно, найбільше турбує людей. А те, що помилок у політиці, а команда, от подивіться, команда блоку Петра Порошенка вже почала зараз розбігатися, як щурі, знаєте, як то влада міняється, завжди цей фільм класика «Весілля в Малиновці», власть міняється, все шапку повернув. Тому так, вибори в другому турі – це вибори меншого зла, але турбота є, і є великі клопоти за майбутнє України. Може, нам так все здається, можливо, ми колись були в ефірії про Ющенка, правда, здавалося, все буде у нас гаразд, як повернувся. Найбільше реванш, реваншу проросійських сил, і коли Бойко набирає 11 з копійками голосів, і Вілкул 4, відверто, коли Бойко їде до Путіна, здоровається з Путіном. Комусь захотілося, напевно, дешевого газу. І він набирає, мене це турбує, скажімо так. Я думаю... А в мене складається враження все-таки такої малої поінформованості взагалі громади про всіх наших громадян, про всі ці події. Тобто замало інформації, замало щось вміли зробити, не вміли показати. Щось зробили, можливо, не зробили, проговорили. Тобто є багато, напевно, таких складних моментів. Найважливіше, що ми маємо не тільки реванш, а ми маємо ще, скажімо, збільшений, я думаю, вплив олігархічної системи після цих виборів отримаємо. Тому тут, знаєте, Галичина повинна зберігати свої проукраїнські, як би не склалося, як би не було. Тобто я думаю, що ще боротьба не завершилася, боротьба буде, але ми повинні, Галичина, залишатися тою локомотивом проукраїнських ідей. Я думаю, що тут, очевидно, ще буде другий тур. Я вважаю, це парламентський вибор.
вибори, це другий тур. От якраз другий тур це будуть парламентські вибори. Десь ви заявили про те, щоб на стадіоні. Так, я вчора заявив, знаєте, ну сьогодні це дивиться як серіал, знаєте, і таке враження, що це показує пін-пон серіал. Я вчора заявив, ну якщо Олімпійський не приймає, то наш стадіон Рух готовий прийняти. Тим паче, що нам треба добудувати. Так, за два тижні могли б добудувати. А якщо відбудеться така велика грандіозна подія, може трохи грошей дадуть на Франківськ і добудують стадіон. Тому хотілося б, щоб гроші проходили самі по собі, щоб ніхто не впливав з депутатів на це, щоб це були просто механічні речі, а не так, як завжди у нас чомусь складається, що хтось має щось зробити. Але повернемося до нашої політики Івано-Франківської, до місцевої, не стільки політики, а скільки господарки. Руслан Романовичу, можливо, можете пригадати, у мене десятки запитань є записаних, але можливо пригадаєте щось таке важливе, що варто було би згадати саме сьогодні, впродовж тижня, чи були, можливо, якісь зустрічі цікаві, про які ми не знаємо. Якщо можете, то згадайте. Якщо ж ні, то тоді я починаю свої тижня запитання. Хочу згадати завтрашню подію, насправді, яка ще не відбулася, але це подія, про яку, можливо, Богдан Іванович розкаже, це буде відзначення найкращих підприємств міста Івано-Франківська і організації міста Івано-Франківська «Тріумф-2018». Чому «Тріумф-2018»? Бо ми відзначаємо найкращих за 2018 рік. І дуже багато номінацій цікавих. Вперше ми які запроваджуємо. Ця подія буде завтра о 16:30 в обласній філармонії. І ми будемо дякувати тим виробникам, які і тим організаціям, які показали динамічний розвиток в місті Івано-Франківську. Тому ця подія достатньо хороша, тому що ми можемо багато що говорити, а все залежить від економіки, від підприємств, залежить від виробників. Від платників податків. Від платників податків. Тому цього тижня, я думаю, що це головна буде подія, на якій ми концентруємо увагу, на якій концентруємо і ресурси для того, щоб відзначити цих людей, показати, що у нас у місті є. Пане Богдане, чого така виникла ідея? От сама ідея цього, тому що як для мене то дуже важливо, що треба тих людей, які щось роблять, уважити. Але скажіть свою думку. Ну, вона ця ідея вже 16 років. І, до речі, я також був активним ініціатором першого тріумфу, який проходив 16 років назад. І ми хоч таким методом, такими формами його роботи, де стимулюємо підприємства наших для того, щоб вони мали також їм показати їхній імідж і мали зацікавленість розширення, мотивацію. Так. І могли створювати додаткові робочі місця і відповідно впроваджувати нові технології. Ну і тим самим ми десь демонструємо, до речі, тріумф у нас став 2 роки назад кращою практикою по Україні, яку визнала представництво Ради Європи в Україні. І цей досвід, він вивчається іншими містами і десь в інших містах пробують запроваджувати, тільки може трошки іншій формі. І це для нас важливо підкреслити, що економіка працює, інвестор має можливість зайти. Ми показуємо, навіть цього разу буде номінація по підготовці робітничих кадрів, щоб вони бачили, що у нас є кваліфіковані молоді спеціалісти. Ми хотіли би показати от ті, якраз від кого залежить реалізація всіх програм в місті Івано-Франківську, які найбільше платять податку. До речі, цього року буде, верніше, за минулий рік перший досягнув найбільшого показника якраз виробничий колектив, який створює додану вартість. Якщо до цього часу завжди ми там нагороджували, це було Обленерго, там Облгаз, Прикарпаттрансгаз, залізниця, бо вони мали, але реального виробника, щоб мав найбільшу кількість сплаченого податку з доданої вартості, податку з фізичних осіб, це цього року вперше буде така номінація. Ну і номінація «Креативна економіка», впровадження найкращих технологій. І ми цей рік впровадили таку практику, що проходила тріумф під девізом «Місто для життя». Щоб не тільки економіка, яка формує, там, допустимо, кошти для програм, але хто реалізує ці програми, хто створює той простір в місті Івано-Франківську, хто створює архітектурні можливості і розширяє їх. Тобто хто... це всі верстви, так, так би мовити, всі груби. Так, які групи... створюють. То, як робітник їде на роботу, чим він їде на роботу, так, де він працює, чим він харчується, де він потім, коли відпочиває, йде, на який вид дивитися, чи на спортивні змагання, чи на
на культурні мистецькі, ну і, звичайно, вирішення багато соціальних питань, в тому числі доступний Івано-Франківськ буде тут грати велику роль, тому що ми повинні в всіх аспектах дивитися на розвиток міста Івано-Франківська. Тобто ви хочете змінити погляд людей на тих людей, які роблять додану вартість, які не є спекулянтами, так як нас людей успішних завжди так чомусь називають. Тобто нас завжди бізнес був чимось таким, ну, не хорошим словом. А ви навпаки це, я так розумію, піднімаєте для того, щоб цей імідж підняти цих людей, які працюють, правда? Ну, воно так спочатку десь і було. Якщо взяти 5 років назад, то в нас 90% малого бізнесу було в торгівлі. А отже взяти минулий рік реєстрації, це вже IT-технології і наукові виробничі підприємства зайняли 35%. І торгівля опустилася до 40%. Ну це очевидно, люди капітал заробляють, так, а потім його вкладають. Це так, так напевно, ну, має бути. І розвиток того ж малого і середнього бізнесу, от, якщо минулий рік ми зареєстрували 1100 нових суб'єктів підприємницької діяльності, фізичних і юридичних, mm-hmm. то вже за перший квартал цього року 700. Тобто десь отой стимул, який ми почали десь виводити економіку з тіні, mm-hmm. почали доказувати, що потрібно офіційно платити зарплату, що це в майбутнє людей залежить і пенсійне забезпечення. І десь люди, можливо, не через зарплату, а через створення от підприємницької діяльності, створення себе як підприємця, почали реалізовувати свою програму і ту практичні бачення в місті Івано-Франківську як бізнесмени. Руслане Романовичу, чи будуть запрошені якісь люди з інших міст для того, щоб знову ж таки обмінятися досвідом? Є така практика у вас? Це буде більше внутрішньо, тобто mm-hmm. зразу кажу. Тобто ми хочемо відзначити наших підприємств. Ні, я маю на увазі з тих людей, там голови міста або хтось, хто би міг перетягнути таку ініціативу цікаву. Бо зазвичай воно у нас такі, що ви кудись їздите, потім до вас хтось приїжджає. Ну ми цього року не запрошували. Mm-hmm. Можливо, в перспективі ми зробимо таке, тобто запрошуємо міських голів, тому що цікавилися інші міські голови. Саме таке єдине, що ми вже традицію зробили, що це є прямий ефір і є можливість подивитися зразу в онлайні. Mm-hmm. Тобто, як це буде відбуватися, тому це все відкрито, це все прозоро, тому що не кожен зможе прийти в обласну філармонію, але на обласному телебаченні зможе подивитися, mm-hmm. як це відбувається. І виготовили дуже хороші такі фільми короткі про ці виробництва. Ми хочемо показати цих людей. Ну, тобто, тому, так, що, за що ви їх презентуєте? Тому що це виробники, ну, наприклад, найбільший платник податку. Mm-hmm. Нехай люди знають, яке виробництво є сьогодні найбільшим платником податку і за рахунок кого ми можемо робити добрі справи в місті Івано-Франківську. І ми хочемо, щоб таких платників податків було набагато більше, тому що від цього залежить, як буде розвиватись місто Івано-Франківську. Ну, наприклад, знову ж таки, нагадаю, цього тижня ми були на Інтелкомі, виробництво іграшок. От з Богданом Івановичем зараз йде будівництво другого їхнього заводу на вулиці Хмельницької. Цього року буде відкриття. Уже одну частину добудували, друга частина добудовується. Ну, знаєте, це найсучасніше виробництво. Що найважливіше, це виробництво виробляє дитячі іграшки, які постачаються... Тобто з 5 вони дійшли до 600 найменувань різних іграшок, так? І багато... Ну, здається, що таке зробити іграшку, так? Нам здається, що це просто, там хтось там пару людей робить іграшки. А насправді, щоб одну іграшку зробити, треба вилити там від 10 до 14 форм. Тобто це працює маленьких деталей, які потім виливаються в пластмасу. Це надсучасне виробництво, надсучасні апаратура, дизайн, там обладнання тільки на мільйони. Технологія, напевно, для того, щоб все-таки це було не екологічно чисто. І крім того, ви врахуйте, що це йде за кордон на експорт, а в кожній країні є свої вимоги, стандартизацію це треба пройти. Це треба пройти виробнику. І приємно, що таке виробництво є на Західній Україні. Ну і багато хто питає, а як ми сприяємо виробникам? То я хочу ще раз пояснити, тому що в вашій програмі поясню. Наприклад, Intel.com, так? Як ми сприяли? Ми від початку ідеї того, що вони хотіли викупити індуктор, і до завершення зараз, коли вони будуть вводити в експлуатацію, mm-hmm. супроводжуємо інвестора, супроводжуємо виробника для того, щоб він мав всі дозвольні документи. Крім того, ми повністю звільнили від пайової участі виробників, тобто виробництво ми звільнили
змінили і перед тим, як вони викупили цю землю, зменшили орендну плату з 3% до 2%. З 4 до 2. Це, ну, значно, ну, полегшило їм роботу. Це для прикладу, наприклад, беремо Інтелком. Тепер беремо ВО Карпати, так? ВО Карпати ми допомогли. Вони звернулися, хотіли приватизувати стоянку для їхніх працівників. Ми допомогли, переконали сесію, детальний план території розробили, допомогли, навіть мали судові спори, але все-таки ми стояли на тому, що виробник має це мати. Беремо Тайко Електронікс. Було прохання зробити дорогу, зробити тротуари, до їхнього світло зробити, стоянку зробити. Ми пішли на зустріч, зважаючи на те, що це найбільший інвестор, і відповідно заклали кошти. Зараз виробники на вулиці Ушинського звернулися до нас, що треба допомогти зробити дорогу. Зараз робимо дорогу для них. Тобто таким способом ми йдемо на зустріч, а виробники нам віддячні. Та зрештою, навіть розкажу сьогодні випадок. От Богдан Іванович сьогодні до мене прийшов зранку і каже, приїжджають інвестори з Німеччини на куверт України, конверти роблять, вони хочуть розширювати виробництво. Ну і так сталося, що в Європі вони по ID-карточках їздять, а прилетіли літаком по ID-карточці і треба попасти, наші не пускають, бо треба паспорт. Ну даруйте, треба позвонити до Києва, там відповідно попросити, щоб цих інвесторів, навіть у такі речі супроводжуються. Ну я вважаю, що це допомога, що це, ну, якби, це... Тобто, буде виникла проблема, і хтось має вирішити. Ми розуміємо, це от такі це реальні приклади. Крім того, ще один метод співпраці – це щочетвергові бізнес-сніданки. Тобто раз на два, раз на три тижні я зустрічаюся з бізнесом. Ми спілкуємося. Навіть ми тоді ж з представниками журналістів, засобів масової інформації. Сьогодні це поліграфічний бізнес був. Тобто всі, хто займаються поліграфією, IT-бізнес, ті, хто займаються там дизайном, ті, хто будівельний бізнес, тобто галузі. І у нас народжуються ідеї, тому що у кожного бізнесу є свої якісь особливості. Слава Романовичу, ми продовжимо нашу розмову саме в цьому сегменті, але маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Режисер, скажіть, чи є у нас дзвіночок? Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Давно ми не чули свого послідного глядача. Так, знаєте, те, що вся Україна проти Порошенка, це не означає, що треба було голосувати за Зеленського, розумієте? Так, правда. Більше, що партія «Свобода» проти олігархату. А він ж офіційно всі знають. Так. То всі знають, що це людина Коломойського, розумієте? Це ж абсурд, люди подуріли, розумієте? Я вас підтримую. Це було як мінімум ще добре 5 кандидатів, розумієте? Можна було зробити якусь альтернативу. А може у вас якісь є запитання до міського голови і до заступника? Що? Може у вас є запитання до міського голови і до заступника? Я вас не розумію. Слухайте, але... Я вас не чую, на жаль. У мене питання більшого. Ви тут говорили на Галичині про перевізників, знаєте? Ну, перевізники – це всі самі підприємці, вони вимагають там підвищення цін, так? Невеликі затрати на суді і так далі. А можна якось законним способом внести якийсь там законопроект, чи що, щоб розсекретити їхні податки, які вони платять податково? Якщо він 20 тисяч заплатив податку, значить 80 він поклав свою кишеню, правильно? Так. А чому не кинути такий законопроект? Прийшла людина на роботу з приватним підприємцем, правильно? Ви, у вас навіть є таке, по-моєму. Так. І якимось чином, знаєте, та людина показала, шановний, покажи мені, скільки за твою податку, чому ти мені так мало хочеш платити, розумієте? О, таке саме, от, заробляти приємник 100 тисяч, підняли майнову зарплату, став заробляти 80. І він так, аби тих 20 тисяч розмістити, так, починає піднімати ціни на свої послуги чи на свої товари, розумієте? Ну от, я до чого це веду взагалі, пане Руслан? Так. Оце, що люди так абсурдно голосують на виборах, тобто одна із тих причин, чому так стається, це є якраз бездіяльність тут ваших патріотичних партій, розумієте? Я не критикую, я можу поважаю партію «Свобода», так? Не треба думати про Бандеру, розумієте, про українську мову, знаєте? Треба піднімати такі актуальні питання, розумієте? Навіть тоді, коли після Майдану, коли Ірина Фаріон кинула ідею, дозвольте секундочку, щоб, ну, про скасування російської мови, так, як мови державної, тоді треба було недоторканність знімати. І під гарячу руку ця недоторканність, повірте, була б знята. І, можливо, зараз не було б цього казусу, що зараз відбувається. І тому ви, я не вправі вам, знаєте, давати поради, але ви, розумієте, що пан Бандера не воскресне, розумієте, і українська мова нікуди не дінеться, розумієте, треба піднімати такі дійсно болючі питання про соціальну справедливість, розумієте, і тоді, можливо, зараз «Свобода» прийде до права.
Ми зрозуміли. Дякуємо за вашу позицію, за ваші цікаві думки. Багато є. Щодо оплати податків перевізникам. На початку, коли тільки почали оці нові перевізники зайшли, ми почали аналізувати, то виходило, що там чуть не 30% лише водіїв є на кількість автобусів. Ми з ними мали досить таку розмову серйозну, провели всі обстеження, і ми домоглися, що вони зараз мають майже на всі автобуси оформлених офіційно працівників, з яких платять податок з доходу фізичних осіб. Правда, по мінімальній зарплаті. Тобто ми відслідковуємо, що вони як мінімум це зараз 4300. Так, бодай хтось щось з того платиться до бюджету. Багато з них є на єдиному податку. На єдиному податку то вони також платять від валового доходу. Але проблема одна, як визначити цей валовий дохід, коли немає обліку. Тобто квитки не видаються. І ви розпочали цю роботу. І так не так просто. Але ми постійно, нас зараз сьогодні, якщо так взяти по оформлених працівниках, є три таких основні категорії проблемних. Це будівельники, це якраз перевізники, це таксисти разом з перевізниками, і третє – це торгівля. От де є ще дуже багато таких вузьких місць, де не всі розуміють, що потрібно людей. Але в транспорті валідатори ви вже ставите їх. Я за комунальний транспорт веду, я веду розмову за перевізників. Ні, я маю на увазі, що якщо б це було введено на законодавчому рівні, тоді б всі мали, напевно, це був би далі варіант. Тому тут є зрушення, але є ще дуже багато проблем, над якими треба працювати щодо дійсно наповнення бюджету зі сторони перевізників. Ну, я хочу сказати, що насправді в всіх європейських країнах транспорт в основному є комунальний. Тому якщо брати Польщу, там є Німеччину, десяток державних структур. Це все і комунальні, і державні, тому що транспортна послуга – це є соціальна послуга. Особливо в містах. І в містах. І довелося мені бути і в Канаді, і в інших містах. І все-таки переважна більшість контролює держава або муніципалітет. Тому я вважаю, що та стратегія, яку ми прийняли, розвиток комунального транспорту, вона з часом, вона вже дає певні плоди, але з часом вона нам дозволить надати якісну послугу. Тому що, даруйте, але приватний перевізник, він думає в першу чергу за прибуток, а не надання соціальної якісної послуги. Скільки ти не штрафуй, скільки ти не говори, але все рівно є ті ганебні явища і стан маршруток, і відповідно сходження з маршруту 8-ї години. А в комунальному транспорті все чітко. Тобто є графік, людина мусить працювати, вона повинна дотримуватися графіку. Тому ми над цим працюємо і хочу сказати, що тих 4 вже маршрути, які діють, вже 4 маршрути. Зараз ми працюємо над введенням 5-го маршруту. Він запрацює 40-й маршрут 22 квітня. Ми ведемо зараз підготовку до цього маршруту. І я думаю, що вже до кінця квітня ми будемо мати 5 повноцінних комунальних маршрутів. І це буде можливість користуватися мешканцями Івано-Франківська. І хочу попросити, допоможіть нам, підтримайте комунальний транспорт. Якщо ви можете вибирати між приватником і комунальним транспортом, виберіть комунальний транспорт. Все-таки це ціна 4 гривні. Це є наше комунальне майно, тому підтримайте. Тим більше, що якість послуги набагато краще. Ми маємо телефонний дзвінок, але продовжимо потім нашу розмову, бо в запитанні нашого глядача було ще багато цікавих цитат. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, слухаю, пане Дмитро. Я хочу сказати, вибачайте, я не ваш виборець. Я за вас свій час не голосував. І дуже жалію, звичайно. Наскільки я захоплююсь з вашою діяльністю в місті, взагалі вашою роботою, тому вважайте, що Зеленський молодий, амбітний, не може бути зразком, як ви, в країні. Молодий, амбітний, з твоїми ініціативами, то всімо. Я рахую, що це дуже було би, попробувати можна. Ми 27 років пробуємо, і нічого не ясно, ясно. Ми зрозуміли, дякуємо. Дякую. Нічого, це ваше... чудово, що ви зателефонували до нас. Прошу, Руслан Іванович. Я ніде не казав, що... Я сказав, що... Я боюся. Я боюся просто, знаєте... Є сумніви, будемо говорити. Є сумнів, тобто, в мене. Тобто, я не проти молодих, амбітних, і я вважаю, що це є дуже добре. Але я переживаю за одну річ. Тобто, чи не повернеться країна
диаметрально в іншу сторону, чи не повернеться до Москви. Оце в мене страх як українського патріота. Ну, напевно, в більшості, переважній більшості галичан цей страх є присутній. Те, що є надзвичайна кількість помилок, які зроблені командою Порошенко, і кадрові помилок, і в економіці, і та бутафорна боротьба з корупцією, ну, ми з цим стикаємося, і ви знаєте, навіть у цій програмі, скільки раз ми про це говорили. Просто є острах, і є, знаєте... Хтось з мудрих говорив, що в розумних мудрих людей є завжди сумнів, а в бездарі і людей, які далекі, вони завжди дуже сильно в цьому впевнені. І тому тут очевидний факт. Я міг бути впевнений тільки, знаєте, про тих людей, які я особисто знаю. Якщо я Руслана Кошулинського особисто знав, я переконував людей за нього віддавати голос, тому що я його знав особисто і знаю особисто, знаю його родину, знаю його історію. Тому я за нього переконував. А даруйте чи про Зеленського, чи про Порошенка, я маю великі сумніви в деяких речах. Тільки єдине, що Порошенка ми бачили, тобто як він уже керує і які є моменти, які так. Плюси і мінуси. А от питання Зеленського для мене ще стоїть питання відкрите. Але в будь-якому випадку ми ж будемо очікувати. Але у нас напевно... демократична країна, так. Це навіть дуже добре, що ми маємо це. Але якщо, наприклад, команда Зеленського поверне різко до Москви, зрозуміло, що я буду це не толерувати, критикувати, тому що я вважаю, що ми стояли на Майдані не за такі цінності. Якщо це відбудеться, будемо надіятися, що буде краще. Ну, по-перше, ми побачимо дебати, так. Очевидно. А можливо, все дійсно буде зовсім по-іншому. Тут треба вірити. І знову ж таки, я на відміну там от в Фейсбуці, я поважаю вибір людей. Кожна людина, так. Я по крайній мірі розумію, чому люди голосували. Чи за Порошенка, чи за Зеленського мотив. Тобто, і розумію ваш мотив. Але сьогодні є сумнів, тому що ми вже жили при різних владах, і тому у нас є сумнів, що буде далі, і турбота про те, що буде далі. Але я вважаю, що це ще не кінцевий крок, а все-таки ще одним кроком буде парламентські вибори. Ну, тому що який би президент сильний не був, без парламенту не зможуть відбути. Важко буде взагалі цих півроку чогось домогтися. Ми маємо ще один телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, пане мер. Добрий вечір. Я на виборах голосувала не за вас, але вашою діяльністю ви переконали, що ви хороший менеджер, і я тепер прихильниця свободи. Дякую. Але в мене є деякі зауваження. Можливо, це не до вас, до ваших підлеглих, так. До їхньої недолугості. Тому що пустили муніципальні маршрути. Ви закликаєте їх підтримати. Але я їх називаю летючими голландцями. На них написано, звідки вони їдуть і куди. А їхній детальний маршрут ми не знаємо. Я не можу вивчити всі маршрути. Може навіть той, хто запускає, посадити якусь секретарку, щоб вона просто на папері роздрукувала маршрути і десь їх причепила. На зупинці, в самому автобусі, десь. Розуміло. Чому перевізники приватні це можуть зробити, а наші не можуть, це недолугість. І ще одне питання. Якось їхала в муніципальному транспорті, водій запустив ромів, дітей. Вони грали на гітарі і голосно співали. Там, значить, люди почали давати гроші, співали вони жахливо. Коли я обурилася, люди на мене почали шипіти, що я дуже негарно себе поводжу. Сьогодні я бачила цих дітей, і з ними йшов дорослий ром. Тобто, варто було би якось поліції нашій зацікавитись. А який маршрут? Нехай вони... Це був, по-моєму, чи 55-й, чи що. Я не пам'ятаю, чи 40, якийсь 9-й. От, я просто їхала пару зупинок, вони зайшли, мені люди сказали, що вони по всіх автобусах гастролюють. Добре. Нехай міліція на це зверніться. Ми зрозуміли, дякуємо. Дякуємо за ваш... Дякуємо. Але ми маємо ще одного глядача, давайте послухаємо, потім будемо давати відповіді. Слухаємо вас. Будь ласка, говори. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Дивіться, хочу до вас звернутися з таким питанням. Закрили на Василянок ЖЕК паспортистів. Щоб взяти довідку про склад сім'ї, у мене будинок приватний. Потрібно, колись була будинкова книжка і паспорт. Теперка сказали нам, бо там пише на Василянок, що йти або на Мазепи, або в Пасічну. На Мазепи в ЖЕКу.
сказали, є копії всіх паспортів, копії будинкової. Ще колись було, лише приходив з паспортом з будинкової, не треба було нічого знімати, ніяких копій, і давати від 30 до 50 гривень на копії, аби дали довідку, то туди виходить та довідка платна. Скажіть, будь ласка, чи це, що це робиться для людей, чи як дівчина в мене донька вагітна, то що, щоб довідку взяти, копію на 50 гривень зробила з членів сім'ї на тих будинкових, аби взяла довідку в жіночу консультацію. Дайте, будь ласка, це так можливо. Добре, дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Ще одне запитання маємо і тоді будемо відповідати. Будь ласка, говоріть, ви на зв'язку. Слухай. Я хочу звернутися до пана мера. Будь ласка, давайте таку можливість. Добрий вечір. Доброго вечора. Руслан Романович. Руслан Романович, дивіться, справа в тому, у маршруті 43-му, той маршрут обслуговує пан Сохан. Автобуси ужасні, автобуси закриві. В тому автобусі їхати треба бути сліпому, глухому і німому. Глухому, аби не чути того скрізь, люку і так далі. Сліпому, аби не бачити того мусору і так далі. А не мому, аби щось не сказати. Зрозуміло. Ми зрозуміли. Дякуємо за ваш емоційний дзвінок. Я зараз... вас дуже прошу. Добре. Я вас дуже прошу. Зробіть цим сухому порядок. Добре, дякуємо. Маємо три запитання. Ну, почну з детальних маршрутів на папері. Давайте. Врахуємо. Дам доручення, може навіть спеціально по тому маршруту на зупинках дамо спеціальний такий довідничок, зробимо, куди їде і як можна користуватися тут. Тому що це є зручно, ну, зважаючи на те, що з 22 числа ще 40-й буде маршрут, в принципі всі напрямки будуть закриті. А можливо так, як в Києві метро, от є на вікні приклеєні такі маршрути? Ми приклеїмо, єдине, що ми не дуже хотіли комунальні автобуси перетворювати так, як приватників, що там все заклеєно рекламою. Ми десь так принципово говорили про те, що ми там рекламу не клеємо. Це не реклама, це інформація. А інформацію ми обов'язково зробимо. Тобто, я думаю, врахуємо. Щодо ромів, ми передамо цю інформацію, тобто пропрацюємо. Щодо ЖЕК Василянок. Василянок, я не знаю, ЖЕКа вроді на Василянок не було, хіба приватник. Може, пан Богдан має знати. Я знаю, що зараз СНАП це питання вирішує, що вони повинні звернутися в СНАП, тому що всі паспортисти і видачі довідок якраз де через реєстри цей в СНАПі. Ну, можливо, якогось працівника немає в СНАПі. Ну, тобто, ми це зробили, є 4 ЦНАПи, і треба через ЦНАПи це оформляти. Тобто, але я поцікавлюся, чому така послуга вкрай платна. Тут йде мова, людина говорила про те, що їй прийшлося зробити дуже багато копій, за що вона потратила багато грошей. Тобто, чи ці копії треба робити, чи, можливо, ЦНАПи мають це робити, можливо... Це має бути, тобто, і воно, так як мені це людина прийшла в Центр надання адміністративних послуг. Відповідно, є перелік документів, є карточка, які... можна подивитись на сайті Центру надання адміністративних послуг, який перелік документів є. Людина прийшла, заповнила, здала, є реєстр сьогодні всіх людей, які проживають, і згідно цього реєстру видається автоматично довідка. Я завтра уточню, чому така складна процедура. Щодо 43-го маршруту Сохана, ну, то не тільки 43-й маршрут, сьогодні ми 25-й показували, яка маршрутка брудна, яка... Тут багато маршрутів, тому роботи не початий край, хоча хочу сказати, що протягом тільки цих місяців ми 50 уже штрафів наклали, приписів. Ну, але це не дає такої дієвої речі. Так ми приводимо, деякі навіть знімаємо з маршрутів автобуси, але все-таки в перспективі треба маршрути робити комунальні. Іншого шляху немає, тому що штрафи є недієві. Навіть той штраф 750 гривень, який перевізник заплатить, це не є той штраф, який би, знаєте, злякав того перевізника. Ну, очевидно, те, що говорив наш попередній глядач, що вони щось заробляють, і очевидно, що це їх не, ну, напевно, добре заробляють. Але я думаю, що на це не звертають увагу. Коли з 1 січня 2020 року електронний квиток буде запроваджений і в приватному транспорті, ну, зовсім буде... Тобто, приватний перевізник не матиме права їздити без валідатора, маєте на увазі. Так. Це буде, ну, великий крок вперед. Руслан Романович, маємо ще 2 телефонних дзвінки, давайте будемо слухати наших глядачів. Слухаємо, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас, тільки я вас попрошу, відійдіть від телеприймача, бо я вас чую, я себе чую в вашому домашньому телевізорі. Скрутіть його і спілкуйтеся з нами. Слухаємо вас. Я
Дякую, бо чую. Добрий вечір, слухаю вас. Руслан Романович, то я. Микола. Так, пане Микола, слухаю вас. І чи можливо об'єднання з Тиснею з Франківськом? Ми зрозуміли, дякуємо. Дякуємо за питання. Тисмениця Франківськ. Наступне запитання. Ми маємо ще одного глядача. Чуємо, що зірвався зв'язок. Чи можливо? Можливо, якщо громада захоче міста Тисмениці. До речі, того тижня був мер Сворок на ефірі. Він офіційно в ефірі сказав, що він розглядає такий випадок, що сьогодні місто Тисмениця отримує воду, каналізацію з міста, і що, в принципі, це би було вигідно місту Тисмениця. Але даруйте, бажання про об'єднання буде, повинно бути в першу чергу містянами Тисмениця, підтверджене громадою. Тобто це має бути добровільне об'єднання. Сьогодні, станом на сьогодні, ми маємо 6 населених пунктів, які виявили бажання рухатися в напрямку об'єднання з громадою міста Івано-Франківська. Це є Підлужжя, це є Підпечари, це є Узин, це Колодівка, це є Добровляни і Чернігів. Тобто це були громадські слухання, це зафіксовано. Це були громадські слухання, це були сходи села громади, це були відповідні рішення сесії сільських рад, сесії міської ради, тобто ми готові рухатись до цього. Маємо наступний телефонний дзвінок. Давайте будемо слухати глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Доброго вечора. Хай із Тисмилецької турбують. Роман, Руслан Романович, перепрошую. Це Юдакія Васильівна Барабаш. Так, так, пані Барабаш. Та реконструкція електромережі, яку між будинковою, мене так турбує. Так. Ну, буде виділення коштів. Буде, звісно. Муніципально, ні, нічого не підготувала і не хоче слухати. А каже, що це треба дуже довго чекати. А я вже не можу витримати з тими боргами, будь ласка. А можна на Чорну п'ятницю завтра прийти чи ні? Ні, завтра я вже йду в інший район. Вибачайте, але завтра я не зможу. Я вже пообіцяв. Ну то що ви мені скажете, будь ласочка. Я пропрацюю, я вас був на Чорній п'ятниці, ми працюємо над тим, щоб це питання непросте, воно і трошки коштовне, але ми це будемо рухатися, я вам це пообіцяв, до кінця року ми маємо це зробити. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Ну, як бачимо, дуже багато різних запитань, але якщо повернутися все-таки до економіки міста, пане Богдане, скажіть, будь ласка, як ми рухаємося вперед? Чи буде відновлено в цьому році масштабні ремонти, вистачить коштів? Якщо можете, підскажіть, розкажіть, що плануєте в цьому році? Хоча ми про це говоримо з Русланом Романовичем, але скільки ви... Якщо економічного напрямку, то ми бачаємо, перше, закріпити існуючих інвесторів, дати їм можливість розширятися і на виробничу об'єднання Карпати, і на Тайку Електронікс, і інші, щоб ми не втратили, а навпаки наростили оцей оцей момент об'єднання Тисмениці Івано-Франківська. Чи міг би він дати такі площадки, таких, знаєте, інвестиційних парків або щось подібне, щоб якомога ще більше затягнути сюди? Ну, не на тих існуючих, бо дійсно ті всі існуючі, будемо говорити, площадки, які існували і пустували, вони зараз дійсно починають працювати. Можливо, є інвестори, які хочуть щось нове будувати? І звичайно, що якщо б навколишні села, які будуть приєднані, вони дадуть нам додаткові можливості по створенню інвестиційних чи індустріальних парків за рахунок землі, яку вони мають. Тому що місто дійсно сьогодні обмежене земельними можливостями, і ми не можемо більше 5-6 гектарів пропонувати інвесторам. Але це потрібно дивитися на ті місця, де десь поблизу є інфраструктура, тому що просто інвестор не зайде на чисте поле, там треба інфраструктуру розвивати. Це є такий момент. Другий момент, якщо би таке було, то є можливість все-таки зробити інфраструктуру, що є цікавий проєкт? З лівої сторони, якщо їхати на Тисменицю, є там тисменицькі землі, які могли б, і є там рядом іде інфраструктура, тобто йде наша вода, йде наша каналізація, які вже є, йде електроенергія, і є транспортне забезпечення нормально через трасу Франківськ-Тисмениця. Це все, цей проміжок між Франківськом і Тисмениця, що справа чи зліва? Можна було б робити якийсь солідний інвестиційний парк.
Але з другої сторони, ми все ж таки хочемо, щоб побільше до нас приходило науково-ємких інвестицій такого IT-спрямування, тому що великі підприємства, ми, на жаль, якби навіть сьогодні хотіло підприємство, інвестор, який зайти і хотів би десь на 5-7 тисяч робочих місць, це би було проблематично сьогоднішнім. Ну, кадрове забезпечення було би напружене. Тому нам вигідно, якщо заходять інвестори, де є небагато, але наукові працівники, тобто наші студенти, IT-спрямування мають можливість працевлаштовуватися. Ну і ще дуже важливий один випадок. До нас інтенсивно почали повертатися заробітчани. І серед них багато жінок, які, звичайно, маючи певний капітал, купили собі тут квартири і готові десь вкладувати кошти в якийсь бізнес. І нам треба отут зосередити увагу на те, ще з легкою промисловістю, щоб ми могли цих жіночок і чоловіків, які повертаються, мають певний капітал, формувати бізнесменів. Власної їхньої діяльності. Чи це виробничі, чи це послуги, а воно дуже багато ще вузьких місць у місті по послугах, починаючи від там, будемо казати, клінінгових до тих же транспортних перевезень, до інших, є, де могли би себе знайти бізнесмени. Ну і все ж таки основне завдання, я так і завжди з директорами говорю, максимально працюйте над підвищенням зарплати, щоб ми від нас поменше виїжджало. Ну, я думаю, що якщо влада прислухається, то вона повинна і змінити підхід, тому що на сьогоднішній день... Податковий підхід, так. Податку і особливо субсидії. На сьогоднішній день, ви дивіться, що на багатьох підприємствах працює багато пенсіонерів, які мають невеликі пенсії, бо молоді повіїжджали. А їм, значить, вони не хочуть офіційної зарплати через те, що втрачають субсидії. І тут парадокс. Керівник каже, я готовий платити, але вона каже, якщо ти будеш мені офіційно платити, я звільнюся з роботи. І тут з одної сторони субсидії йдуть, з другої сторони йде зарплата в тіні. Тому тут також важливий великий фронт роботи для того, щоб ми могли десь активізувати, звичайно, якщо будуть нормальні нормативні і законодавчі документи, які десь оце розсунуть у цьому. Дане Івановичу, дякую, але маємо глядача. Давайте послухаємо, даємо завжди пріоритет нашим глядачам, щоб вони телефонували. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Максимків, звертаються до вас мешканці села Крихівці з великою подякою за маршрут 55-й. Особливо пенсіонери міста Франківська, які мають земельні ділянки у Крихівцях. Це наша мрія була, щоб ми могли достойно повертатися до своїх городів. Ми просилися до перевізників, візьміть нас, візьміть. Зараз ми зможемо гідно їхати. Ми вам дуже вдячні. Дякую. За цей маршрут. Дякую. Це наші мрії були. Дякую. Що ми дочекалися такого маршруту. Дякую. І хочемо вам побажати успіхів у цій вашій праці. Цьому, що ви збільшуєте комунальний транспорт, це велике досягнення в місті. Дякую. За ваш телефонний дзвінок. Руслане Романовичу, ну якщо продовжувати тему, знову ж таки по весняних роботах, озеленення, дерева, тобто що плануєте ще робити? Окрім... Ну зараз ми почали озеленення, почали квіти висаджувати навіть в центральній частині міста, не тільки дерева купили, от приходять партіями, знаєте, там прийшло там 400 дерев, зараз ще 400 і так висаджуємо по місту. 15-го... А чи не бажаєте перейняти там досвід поляків, які засаджують ялиночками, туями, ну, зеленою хвоєю, щоб місто ми було? Ми засаджуємо деревами, єдине би ще мешканці Франківська іноді не ламали ці дерева, тому що в нас не викорчовували. Не викорчовували або не ламали, тому ми на це зараз зосереджуємо увагу, і тобто максимально треба висадити велику кількість дерев і зрізали одне дерево, значить три треба посадити, це як мінімум. І що ще важливо? Важливо те, що ми от 15 числа, наступну суботу, хочемо зробити масову толоку і хочемо встановити рекорд в Україні, що найбільша кількість франківців вийде на толок. У нас є понад 50 локацій і в місті Івано-Франківську якраз і посадити дерева, і поприбирати. Тобто особливо це скверик, особливо цього, це та, берега річки Бистриці Надвірнянської, Бистриці Солотвинської. Тобто в кожному мікрорайоні таких 5-6 локацій, де ми будемо просити. Окрім того, користуючись нагодою, звертаюсь до голів будинкових комітетів.
комітетів, до СББ, до ініціативних груп. Є можливість допомогти там посадковим матеріалом, є можливість допомогти таким вивезти то сміття, яке поприбирають, тобто реманентом. Тому звертайтеся, ми дуже радо будемо підтримати. Відповідає за це департамент житлово-комунального господарства. У нас є відповідальна людина, яка робить цю роботу, концентрує. Ну і кожен знайде можливість себе проявити. Давайте скажемо телефон, куди звертатися, і хай люди звертаються. Телефонуйте 1580 на гарячу лінію, а вони вже будуть спрямовувати відповідно до виконавця. Угу. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Руслан Романович, я не зрозуміла. Це Писницький 240. Насчет реконструкції електромережі. Я не зрозуміла, що ви сказали. Ви нам допоможете чи ні? Хай буде хоч один під'їзд перероблений. Будь ласочка. Для бідного народу. Ми допоможемо. Ми не тільки один ваш під'їзд, бо у вас три під'їзда. Тому допоможемо трьом під'їздам. Єдине, що документація зараз переробляється і будемо робити. Дякуємо. Очевидно, що це великі кошти, напевно, щоб так, це однозначно. Там я пригадую, лічильник стоїть загальний і там загальний лічильник, і причому один під'їзд є нормальне житло, а далі ще гуртожитки. А далі ще гуртожиток, і там така кімнатка на кімнатці, тобто там така є проблема. А особисто людина не може поставити сама лічильник, замовивши його? Не може, тому що обленерго є вимога. Тобто вимога обленерго повністю замінити мережі і встановити смарт-лічильники. Тобто смарт-лічильники, інакше вони не приймають. Тобто ми маємо такі проблеми по гуртожитках, це надзвичайно дороговартісні роботи, але ми йдемо на це. Але по великому рахунку обленерго мали би самі це робити за свій кошт, це їхні видатки, їхні витрати. Однозначно, обленерго, облгази, розумієте, це все перекладають на людей. Хоч ми розуміємо, чи в руках сьогодні обленерго, облгази, тому така є ситуація. Ну, на превеликий жаль, бо ті, хто надають послуги, мали би контролювати свої послуги. Ми маємо телефонний дзвінок наступного глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас, ви на зв'язку. Добрий вечір, пане Руслане. Добрий вечір. Слухаю вас. Я пенсіонер, от мене таке питання тривожить. Я плачу за гарячу воду, якої взагалі вже з місяця січня я не получаю. Адресу скажіть, будь ласка. Адресу. Називається 101-309. Я плачу, я за місяць заплатив 1000 гривень за холодну воду. Щось дуже багато. Я визвав оператора, він прийшов, заміряв 28 числа, температура води була 33 градуси. А гарячої води нема. За що я маю платити такі гроші? Пенсіонер, який має 1500 гривень пенсії. Зрозуміло ваше запитання. Дякуємо за те, що ви телефонуєте. Руслане Романовичу, берете це на озброєння. Я візьму цю адресу. Ну, основна проблема – це зношені мережі. Тобто і взагалі з гарячим водопостачанням величезна проблема. Все-таки ми навіть розглядаємо варіант якоїсь соціальної програми, але з того, щоб допомагати людям встановлювати бойлери. Бо інакше сьогодні є ряд будинків, де замінити мережі вартують більше коштів, чим надати людям допомогу по оформленню. Можливо, я десь читав в інтернеті, що є зараз програма в Ощадбанку щодо цих теплих кредитів. Можливо, варто людям десь звертатися на покупку цих бойлерів, тому що в Ощадбанк, я знаю, що повертає якісь кошти. Є... Може, це спільний би міг бути проєкт між міською радою? Ми сьогодні компенсуємо відсотки, правда, відсотки ОСББ компенсуємо тим, хто бере теплі кредити. Тобто, щоб вони... Але це для ОСББ, а для таких... А для людей діє програма «Теплі кредити» з Ощадбанком і Коргазбанком сьогодні, тобто, якому дає уряд, і уряд компенсує частину відсоткової ставки, яка є. Це як можливість. Тобто, як правило, не беруть не на бойлери, як правило, беруть на вікна, утеплення, на такі, на горища, тобто на такі речі. Зрозуміло. Руслан Романович, знаю, що відбувся якийсь такий цікавий фестиваль вже вкотре гумору, фіглі-міглі, якщо можете це свої враження. Це відбулося. Це, до речі, одна з ідей, яка на бізнес-сніданку виявилася. Ті організації, які займаються
розважальним бізнесом, то вони... Давайте ми це питання трошечки перенесемо, бо маємо телефонний дзвінок, послухаємо глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Говоріть. Ви на зв'язку, слухаємо глядача. Будь ласка, говоріть. Алло, це знову один вельмишановний пан вас турбує. Дуже приємно нам. Слухайте, а можна, пане Руслану, ви представник політичної партії? Так. Наприклад, зробити такий законопроект на наступних виборах, так? Якщо прорветься людина, яка вже була хоч раз депутатом протягом 27 років, і вона знову зараз стане депутатом, так? Щоб вона отримувала зарплату 1700 гривень. І по тому самому трудовому законодавству. Третій раз не прийшов на сесію, мандат на стіну до побачення. Що тут поганого, розумієте? Та найбільша проблема, що ті, хто є... Це незаконно, це неконституційно, недемократично, розумієте? Дякую. Та найбільша проблема, що ті, хто приходять туди до влади, тобто вони ж забувають про те, що... Я вам розкрию таємницю, але в Верховній Раді депутат отримує заробітну плату, коли він приходить на ранішнє чи на вечірнє засідання, він повинен розписатися в такій відомості. Така система є. Єдине, що у нас, на жаль, ті відомості пропадають, або їх хтось заповнює, ті відомості. Ну, то я розказую так, як воно є, але саме найгірше, що навіть ті явища, з якими ми боролися, з кнопкодавство, сьогодні у Верховній Раді, будь ласка, півпорожній зал, і вже ніхто не піднімає питання, знаєте, кнопкодавство. І вже ніхто якби про це не говорить, так якби це має бути. Хоча не хочу нагадати, що ми критикували партію регіонів за те ж саме кнопкодавство, яке було. Ми розказували і багато інших таких речей. Тобто це такі подвійні стандарти. Насправді треба вибирати нормальних людей і нормальні політичні сили, які би відповідали перед громадою за ті чи інші речі. Ще одне, ми не проговорили про фестивалі, ваші враження від фестивалю. Перше квітня, треба жартувати, на жаль, незважаючи на те, що піст, то ми мали можливість від малого до великого жартувати, тобто були колективи Львів, Буковина, Закарпаття, Івано-Франківськ, такий перший запровадили фестиваль, нам дуже сподобалося, і україномовний, це саме основне. Тому дуже цікаво, вибачте, хороший був продукт, хороші були жарти, але і гарні подарунки ми дали, це грошові подарунки. І я думаю, що тепер буде щорічно такий фестиваль в місті. Тобто це ще один фестиваль, який буде запроваджений в місті. Говорять, на що тих фестивалів, знаєте, в вашій програмі говорили про те, на що так багато фестивалів, на що там святкувати День міста і багато чого іншого. Але фестивалі, вони дають можливість залучити нам... Познайомитися з містом, відверто кажучи. Гостей. Фестивалі створюють імідж Івано-Франківську. Для прикладу, приїхали там команди зі Львова, наприклад, 5 потужних команд львівських. Приїхали 2 з Закарпаття, приїхали з Буковини. Тобто ці люди про Івано-Франківськ жартували, тобто прийшли люди. Тобто це надзвичайно... Але для того, щоб жартувати, треба було вивчити, про що жартувати. Однозначно, і треба було підготуватися, треба було відповідні речі. І тут ми... Надзвичайно важливо, Богдан Іванович працює над тим, щоб таких кількість фестивалів було все більше і більше. Але саме основне, щоб вони були змістовні. Богдан Іванович креативить у Івано-Франківську, так? Богдан Іванович просто... Багато фестивалів ми дійсно народжували, які пов'язали з економікою. Скоро має бути винограду фестиваль десь. Так, винограду, юна, хліба. І ковалів. І карпатська мармеляда, і інші. Тобто ми пов'язували це десь... із діяльністю промислових підприємців і взагалі малого і середнього бізнесу, щоб вони десь могли себе представити через фестивалі. Ну і, звичайно, туристи. Ви ж рахуєте, що за минулий рік, згідно даних Водафону і «Київстар», Франківськ відвідало 800 тисяч з інших міст, і з них майже 11% іноземці. А це кожен турист місіон Франківську залишає тут кошти, які потім обертаються, йдуть у бюджет, якась частина. І ще й розказує іншим. Але маємо телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Доброго вечора вам. Зірвав. Ну, тобто люди, напевно, не завжди знають, як спілкуватися. Просто варто відійти від телеприймача. Ми завжди про це говоримо. Ну і ще одна тема. Руслан Романович, чи буде відновлений той такий...
не знаю, місце перебування, не хочу називати його лагером, так як колись були піонерські лагеря. Так, а це щось таке новин. Табори для літніх людей для золотого віку. Так. Ну так якраз вчора я відвідав, такі ми відновили. І я перший... хотів запитати, чи відновите ви в цьому році? Вже відновили, вже перший заїзд був. Навіть ми були на Галичині, і одна з мешканець позвонила з таким захватом. Ну, направду, я вчора мав можливість. А скільки людей є? 40. 40 поїхало за зміну. Ще холодно, кажуть, тому друга зміна буде більша. Ну і проблема чоловіків замало. Але дуже гарна програма. Тобто ви маєте якусь статистику вести, щоб балансовано. Люди просто в захваті. Ну і саме основне увага. Знаєте, ми ці табори скопіювали з Німеччини, ми скопіювали їхню методику. Крім таборів, ще є курси комп'ютерної грамотності. От Богдан Іванович їх сьогодні супроводжує, тут багато людей. На сьогодні черга величезна на комп'ютері. Я думаю, що діти, які за кордоном, вони вам тільки вдячні за те, що ви вчите. Танці кожної неділі, зараз трошки тепліше, і в парку кожної неділі танці для золотого віку. Тобто золотий вік – це не означає, що все, це тільки город, дім і все. А так як ми не можемо похвалитися тим, що сьогодні наші пенсіонери отримують достойну пенсію, але так, ми повинні собі дозволити кудись поїхати, але ми можемо створити умови. Тому маючи комунальний табір, це наш комунальний табір, власності комунальної громади, чому його не задіяти, коли там немає дітей? Тобто це весна і осінь, тому ми прийняли таке рішення. Ну це правильне рішення. Я думаю, що багато людей вам будуть вдячні за те. Ми вже маємо не так багато часу, залишилося буквально 2 хвилинки. Можливо, пане Богдане, у вас є якась тема, яку варто донести до наших глядачів, будь ласка. Ну, тема у нас одна, ми зараз після завершення тріумфу, який відбудеться завтра у філармонії, будемо активно... Куди ви всіх запрошуєте? Звичайно, воно прийма трансляція по Галичині, можна подивитися. Але разом з тим ми зразу вже приступаємо до підготовки святкування Дня міста і проведення чергового фестивалю «Свята ковалів», який, як завжди, відбудеться на День міста. Ну і «Карпатські проси», інші фестивалі. Тому тут велика робота буде із міжнародними делегаціями, які обіцяють до нас приїхати. По наших таких оперативних даних майже до 50 делегацій буде. Ну і це все також є промоція міста серед тих делегацій, з тим, що вони бачили, що робиться у місті з кожним роком. І відповідно, співпрацювати з ними по культурному, мистецькому обміну, ну і, звичайно, економічні питання. Дякую. Я хочу додати до транспорту трошки вернутися. Цього тижня ми презентували, що вже можна користуватися і платити смс-ками в 3 операторів. «Київстар», «Водафон» і «Лайф». Фактично, основні оператори сьогодні погодилися в місті Франківську і в комунальних автобусах, і комунальних тролейбусах можна платити смс-кою, не треба готівкою. Тобто це ще один спосіб безготівкової оплати за проїзд. Це ще один спосіб до такого цивілізованого життя, щоб... Тобто QR-код сьогодні, вже банківською карточкою можна, вже можна смс-кою. Ну, а з 1 червня в комунальному транспорті всюди будуть стояти валідатори, електронна карточка, тобто електронний квиток. Ну, і варто нагадати, що електронним квитком людина може їхати там якийсь період... Може їхати, тобто впродовж часу різними комунальними транспортами. Сів, наприклад, на 41-й, пересів на 55-й. Панове, я буду вдячний вам за нашу розмову, за те, що ми сьогодні з вами поговорили. Запрошую наших глядачів в подальшому по четвергах о 20-й годині телефонувати, відповіді. Можливо, ви задасте якісь цікаві теми, щоб ми могли когось тематично запросити сюди, в нашу студію. Але тим не менше, велике спасибі і до нових зустрічей. Дякую. Дякую, на все добре.